Олег Вячеславович, добрий вечір. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте поведінку голови комітету, до складу якого ви входите? Чи він з опозиційними членами комітету поводиться так само, як і з журналістами? Він поводиться по-різному. Наприклад, на останньому засіданні бюджетного комітету він просто заборонив заступнику міністра, який доповідав там з якогось питання, надавати мені документи, хоча цей заступник міністра, здається, Мінрегіонвуду, пропонував сам показати документи, зокрема, по Сумській області, які там підтверджують цифри по субвенції в регіони на погашення різниці в тарифах. Тому, якби, веде він спокійно засідання комітету. Але те, що на засідання бюджетного комітету не попали журналісти, саме якраз тоді, коли розглядалося питання, фактично скандальне питання розподілу, затвердження розподілу коштів для регіонів, які уряд поділив, то я вважаю, що це явище ганебне і це неприпустимо. Чому ми на засіданні Верховної Ради ведемо свою роботу гласно, да, якби всі бачать, прямий ефір постійно телеканал «Рада» веде. Чому таке не може бути в бюджетному комітеті? Це нонсенс. Я обіцяю, що я докладу всіх зусиль, щоб забезпечити прозорість в роботі бюджетного комітету. Власне, це і була моя місія, коли я приходив в цей бюджетний комітет. Я одразу не декларував, що я хочу там одрізати якийсь кусок грошей, да, державних на округ. Це взагалі ганебно, коли виборці... І депутат, да, так якби закладається перед своїм виборцем, що я от вам там проб'ю гроші. Бо виборці ж обирають законотворця, вони обирають людину, яка повинна встановлювати справедливий лад в цій державі, в тому числі і в бюджетній політиці. Давайте до цього рішення, яким було розподілено 90 мільйонів гривень. От на першому місці за цим топом депутатів, які отримали гроші на свої округи, на нього потрапив Олександр Волков, регіонал. Він також обирався, як і ви, по округу на Сумщині. І він отримав на свій округ 5 мільйонів гривень. Ви не отримали нічого. Скажіть, вже вашим виборцям нічого не потрібно? Ви подавали якісь запити на те, щоб виділили вам гроші на ваш округ? Звичайно, подавав. Перше, що я зробив, коли мене обрали депутатом Верховної Ради, я прийшов до міського голови Геннадія Мінаєва, і фактично він мені дав весь пакет так званих траблів на проблем, які є в моєму виборчому окрузі в місті Суми. Частину я їх знаю, частину не знаю. Але стосовно того, що я подавав, да, я дійсно подавав на ремонт каналізаційного колектора, що конче необхідно зараз місту Суми. На яку суму ви претендували? 16 мільйонів. Я не скажу, що я на них претендував, але я мусив просто подати ті проблеми, які, я думаю, мав подавати до уряду кожен. Чи пропонував вам щось, або голова комітету, або якісь його члени, щось, наприклад, голос, наприклад, якусь частину з цих грошей, яку ви запитуєте, в обмін на ваш голос за те, щоб ухвалити, значить, пропозиції уряду на розподіл цих грошей? Такої пропозиції не було, але працівники бюджетного комітету, які працюють там в апараті, десь за пару тижнів мені дзвонили і представляли, що за дорученням Геллера просимо вас подати пропозиції на кошти уряду там, від 3 до 5 мільйонів. Це не говорило, що це за мій голос. Я, в принципі, не розраховував, бо партія регіонів має там більшість, вони здатні приймати будь-які рішення. Але я подав ті пропозиції, які справді треба для мого округу. Я прийшов до міського голови, спитав, що треба от терміново зараз, якщо... Зрозуміло, вам сказали колектор, але ви в результаті не отримали нічого за цим розподілом на увазі ваш округ. Чи відомо вам про те, що давали гроші на округи тим, хто підніме руку і проголосує за такий розподіл? Мені невідомо, що так якби купівля голосу відбувалась, але судячи з того, що ми побачили в цьому якби протоколі, який вони підписали в додатку, то я думаю, що так і могло бути. Але я, до речі, сумніваюся, що ці гроші на округи попадуть навіть до провладних депутатів. По-перше, велика казначейська заборгованість минулого року. По-друге, відповідно до законодавства, бюджетний комітет має погодити чи не погодити розподіл, який зробив уряд. Що тепер має робити уряд з тим рішенням бюджетного комітету? Чи він має прийняти нове рішення, нове розпорядження? Чи вони десь там на коліні допишуть ці ось якби хотілки народних депутатів, які там від влади, які спочатку, напевно, самі не хотіли голосувати, бо, нагадаю,
11 лютого було прийнято рішення, і тільки... Тобто, я поясню глядачам, уряд подав свої пропозиції щодо розподілу 1 мільярда 700 мільйонів гривень, і лише через місяць бюджетний комітет виніс це на голосування. Зазвичай це відбувається швидше, наскільки розумію. А можливо, це відбулося тому, що, наскільки я знаю, регіонали навіть самі здивувалися, коли побачили такий розподіл: місто Єнаківо 100 мільйонів, а всі Чернівецькі області 7 мільйонів. Бо якщо я йшов у бюджетний комітет, щоб контролювати бюджетний так, проект, але зрештою домовилися. Зрештою домовилися. І от цікаво вас запитати, як ви думаєте, що саме змусила депутатів бюджетного комітету проголосувати за такий розподіл? Я думаю, що насамперед змусила партійна дисципліна, бо вони все-таки більшість є членами партії регіонів чи членами фракції партії регіонів парламент. А по-друге, да, дійсно, якби своїх треба трохи годувати. І от це от цей розподіл, який там якби вони там поділили тихенько, щоб ніхто не бачив. Це якраз говорить про те, що от якби закрили рот своїм, щоб свої якби не. Завтра засідання бюджетного комітету. Чи планується, і коли найближчий розгляд, найближчий таких великих розподілів бюджетних грошей? Коли нам ночуватись? Ми багато розподіляємо бюджетних коштів, але, як правило, ці бюджетні кошти йдуть, ну, найбільша сума – це була розподіл коштів, які йдуть на покриття різниці в тарифах, на воду, електроенергію і на тепло. Це не прямі гроші, це фактично взаємозалік, там, який держава час від часу проводить. І друге, це розподіл коштів у межах єдиних розпорядників, да, органів державної влади. Так. Наприклад, Мінрегіонбуду, треба щось з коду на код перекинути. От. Угу. Це часто проходить через бюджетний комітет, і представники виконавчої влади приходять. І, до речі, дуже часто 100% голосують члени бюджетного комітету, там немає такої... Ну, коли немає так сумнівних питань. А коли вони є, і такі, ви відчуваєте, що ви знаєте, ви бачите розпорядок, так, порядок денний засідання вашого комітету на майбутнє, і ви будете бачити, що там планується такий величезний розпил бюджетних грошей, ви можете сказати, що будете повідомляти про це громадянам? Я завжди повідомляю. І кликати журналістів. В соціальних мережах я, якби, до речі, писав про те, Ківалову там 30 мільйонів кинули ще в минулому році, зняли шкільного автобуса, тіпа не використали кошти, Міносвіти перекинули Ківалову на Руюру академію. Що, до речі, часто тоді і регіонали деякі голосували проти, там з другого разу чи з третього тільки протягнули це голосування. Гаразд, дякую вам дуже за те, що ви прийшли до нас, а ми будемо з вами прощатися. І вже наступного вівторка знову дивіться програму «Tender News». Ми говоримо про наші з вами гроші, про те, як їх витрачають чиновники. На все добре і гарного вам вечора.